В ефірі телеканал «Репортер студії», я її ведучий Юліан Аксьонов. Сьогодні в нас в гостях начальник прес-служби обласного управління патрульної поліції Алла Марченка. Вітаю вас, Алло. Вітаю. Пропоную вам поговорити про стартувавши всеукраїнську акцію безпеки дорожнього руху. Розкажіть нам, будь ласка, що це, для чого це робиться, які заходи патрульна поліція проводить? В принципі, це заходи, з якими ми працюємо кожен день. Це наша робота. Але ж щороку, саме у листопаді, проводиться цей тиждень, ми нагадуємо, ми акцентуємо про безпеку, про дотримання правил дорожнього руху. Що ми робимо? Перш за все, це ряд заходів з населенням, особливо з дітьми. Але на сьогоднішній день в режимі карантину в нас це менше. Тому що до школ ми проводимо в школах уроки, але поки що не зовсім холодно. Ці уроки ми погоджуємо кожен раз з керівництвом і проводимо їх поки що на вулиці. 30 минут, максимум 20 хвилин. До 30 хвилин ми проводимо з дітьми такі ігрові навчання правил дорожнього руху. А щодо містян, це робота з водіями, це робота з пішоходами. Цей тиждень ми почали з відпрацювання вулиці Генуезької в Приморському районі, тому що дуже багато нарікань від одеситів. Також я сама, як водій, бачу цю проблему, тому виїхали і відпрацювали. Нагадаю, що там проблема – це відокремлена трамвайна колія, по якій починають рухатися водії транспортних засобів, які якби поспішають. Але це є порушення, це є створення аварійних обставин пішоходам, а також іноді і громадському транспорту трамваєм. Тому відпрацьовували, виписували штрафні санкції, нагадаю, що це 425 гривень, а також проводили бесіди з водіями. Також на цьому тижні ми посилили, активно працювали з пішоходами, те ще будемо працювати, це відпрацювання також профілактичне, але в разі грубих порушень правил дорожнього руху пішоход також може сплатити штраф. Нагадаю, що це сума невелика, але ж все ж таки вона є, це 51 гривня. Також ми цей тиждень плануємо закінчити роботою біля залізничних переїздів. Також це буде робота з пішоходами. Чому? Тому що це дуже небезпечна ділянка. Дуже часто пішоходи відволікаються, дуже часто порушують правила, переходячи колію, коли увімкнено заборонений сигнал семафору. А також проблема молоді – це перехід пішохідних та залізничних переходів. Увімкнули навушники, слухають музику, капюшони на голові. І трапляються випадки дорожньо-транспортних пригод. На жаль, на залізничній колії це може бути смертельні випадки. Так, зараз вже похолодало і це потрібно утіплятися, але ж увага повинна бути. Саме тому ми плануємо провести роботу профілактичну з людьми, з пішоходами саме в районі залізничної колії. Тим часом 2020 рік вже підходить до свого закінчення. Це важко повірити, але скоро Новий рік. І я знаю, що у вас вже є результати вашої роботи за 10 місяців. Будь ласка, розкажіть про це. Так, якщо порівнювати 10 місяців минулого року та цього, ми маємо зниження аварійності, але все ж таки цифра така немаленька. Скажу, що за 10 місяців механічних ДТП, це ДТП з пошкодженням автівок, але без постраждалих людей, скоєно 12 767. З них 1500 – це ДТП з постраждалими, внаслідок яких 153 людини загинуло та 1872 людини отримали травми. Достатньо серйозна цифра, саме тому посилюємо роботу, працюємо як з населенням, так і з водіями, пасажирами, пішоходами. Нагадаю, причини. Причини, які саме призводять до тяжких ДТП, до ДТП з постраждалими людьми. Перше – це недодержання безпечної швидкості. Друге – це порушення правил маневрування. І третє – це проїзд перехрест. Саме це, саме три, топ-3
порушень з боку водіїв, які саме і призводять до ДТП з тяжкими наслідками. Потім вже йде недодержання дистанції, потім порушення правил проїзду перехресть та керування транспортом у нетверезому стані. У нас був період, коли штрафи за порушення ПДД були невеликі, потім їх суттєво підвищили. От за вашими спостереженнями, за вашим досвідом, це якось вплинуло на дисциплінованість водіїв? Ненадовго. Якщо брати керування транспортом у нетверезому стані, там був штраф 2 з чимось тисячі, а потім його підвисили до 10 200 гривень та позбавлення права керування, якщо це перший раз протягом року. Якщо є повторність протягом року, це вже 20 400 гривень та також позбавлення права керування. На жаль, на сьогодні водії продовжують порушувати протягом вихідних тільки днів. Ми виявили порядка 30 фактів керування транспортом у нетверезому стані. А якщо брати 10 місяців, то складено матеріалів, адміністративних матеріалів на водіїв за керування на підпитку, порядка 2,5 тисячі адміністративних матеріалів. Але ж, на жаль, ми бачимо, що продовжують керувати, створюють ДТП, внаслідок чого страждають люди. Це так звана 130 стаття, сумнозвісна, Кодексу про адміністративні порушення. Так, намагалися її зробити кримінально, але ж потім відмінили, тому ми працюємо в рамках адміністративного кодексу. Як ви вважаєте, якщо була б кримінальна відповідальність, щоб змінилося? Вважаю, перший час так, а потім треба було б дивитися. Хоча багато водіїв злякалися. Те, що показує практика, злякалися якраз ті, хто не приймає алкоголь та не сідає за кермо. Або приймає та не сідає. А ті, хто дозволяє собі таке правопорушення, зовсім не задумуються про наслідки. На жаль. Ми багато казали про водіїв, але ще є одні учасники дорожнього руху – це пішоходи. Будь ласка, скажіть, їх дисциплінованість якось змінилася за ці 10 місяців? А на жаль, не зовсім вона змінилася, тому що продовжують порушувати, продовжують бігати по дорогах. Буквально ці дні ми проводимо відпрацювання, але все ж таки один із свіжих прикладів – пішохід, якому 50 метрів слід було пройти до пішохідного переходу, регульованого на Середньофонтанській площі, вийшов з провулку та побіг. Але ж попав під колеса автівки, як наслідок це травмування і потім лікування в лікарні. А водій вже залишився на місці та буде потім відповідати або не відповідати. Це вже слідчі дії щодо цієї події. Тому, на жаль, пішоходи в нас не зовсім дисципліновані. І ще одна біда, що вони не зовсім дотримуються, не зовсім поважають себе та своє життя, але й показують приклад дітям. Тому що ми проводимо доволі багато уроків з дітьми. У нас є відділ зв'язків з громадськістю. Це одесити знають шкільні офіцери поліції, які постійно працюють з навчальними закладами, які постійно проводять уроки, виховні уроки з правил дорожнього руху та навчають дітей. Але ж діти починають розповідати, що ви нас навчаєте так, а мама робить от так. І це дуже сумний приклад, тому що саме батьки повинні, ми навчаємо, а батьки повинні показувати позитивний приклад та навчати дітей доброму. До речі, розкажіть, будь ласка, як оформлюється правопорушення на пішохода, бо часто чую, люди кажуть, та я втечу, а в мене документів немає, що вони мені зроблять, як це виглядає на практиці? На практиці, якщо є документи, на місці виписується адміністративна постанова, яку може на місці сплатити, якщо у патрульних є термінал, або сплатити в установлені терміни. Або можемо доставити пішохода до відділку поліції, там встановити його особу, і потім він отримає свій штраф. Також передбачено статтею адміністративного кодексу попередження пішохода за допущене правопорушення. Ви сказали про шкільних офіцерів поліції. Якщо не помиляюсь, до їх повноважень ще входить відпрацювання так званого булінгу, взаємовідносин між дітьми у школі. Розкажіть про цю діяльність. Так, ця робота ведеться постійно, є взаємодія з керівництвом шкіл, а також з батьками.
в разі виникнення цієї проблеми в колективі поміж дітей, ми отримуємо інформацію, повідомлення від навчального закладу. І потім вже виїжджає співробітник, який закріплен за цією школою, і вже проводить там роботу. Він спілкується з сторонами конфлікту, з'ясовує цю проблематику і проводить, якщо необхідно, там є ряд заходів, такі в ігровій формі навчання дітей щодо дотримання порядку, дисципліни та поваги один до одного. Ця робота вже налагоджена. Є порозуміння серед і батьків шкіл, і також наших співробітників, тому що останнім часом ця проблема виникає дуже рідко. Перший час, коли ця рік-півтора тому, це була дуже гостра проблематика, дуже багато було звернень, постійно відпрацьовували. Зараз поспокійніше, тому що є контроль з боку школи, є контроль з боку патрульних поліцейських, а також батьків. Тобто превенція та, так би мовити, знаходження на першій лінії викликів подібних, я маю на увазі булінг, це пріоритет патрульної поліції вже після підключається ювенальна поліція? Так, ми співпрацюємо. І ювенали постійно спілкуються з дітьми, зі школами, і також і наші співробітники. Тому іноді, коли виникають проблеми, приходять і патрульні, наші шкільні офіцери поліції, і ювенали. І це комплексно вирішується конфлікт для того, щоб в подальшому не допускати і цього конфлікту, і розростання якихось інших конфліктних ситуацій серед дітей. В управлінні патрульної поліції не тільки Одеської області є проблема некомплекту штату, про це говорить і департамент, який знаходиться у Києві. Скажіть, як в нас з цим? В нас в штатному режимі близько 10%, близько 10% некомплект, але це така допустима норма. Це життєві такі моменти, хтось звільняється, хтось приходить до нас. Нагадаю, що постійно триває набір до патрульної поліції. Хлопці та дівчата подають анкети, проходять відбір і навчання, і та приходять до нас. Також в нас є підтримка та молоде покоління, яке зараз навчається в Одеському державному університеті внутрішніх справ, які до нас приходять на стажування, в подальшому вже приймають рішення служити в патрульній поліції. Тому якоїсь великої проблеми в нас серед особового складу немає. Загальна кількість атестованих співробітників на сьогоднішній день – це 950 співробітників атестованих в управлінні патрульної поліції і плюс Ізмаїл. Тому що підрозділ Ізмаїла відноситься саме до нас. Також набір на минулому тижні проходили співбесіду. Я заходила, дивилася. Хлопці, дівчата, всі підковані, всі мають вже поняття, що таке патрульна поліція та хочуть служити. Коли стартувала, так би мовити, наша патрульна поліція в Одеській області, хлопці та дівчата навчались на базі університету внутрішніх справ. А зараз, я знаю, їх відправляють до академії в Києві. Так. Це скільки вони там знаходяться? Якщо не помиляюсь, там півроку навчаються. Півроку, і вже після вони повертаються до своїх підрозділів. Так, і приступають до служби. Там проходять ще стажування, їх направляють до екіпажів. Поки що вони навчаються перший час, але ж недовго, тому що в академії є як теорія, так і практика. І потім вони вже несуть службу на дорогах міста та області. На який соцпакет вони можуть розраховувати, коли приєднуються до патрульної поліції? Ну, я нагадаю, що зарплатня у нас від 10 тисяч гривень. Потім є підтримка з боку медиків, тому що в нас є своя поліклініка, яка постійно контролює, лікує та надає допомогу. Потім нагадаю, що є така програма лізингу. Хлопці та дівчата можуть ставати в чергу, подавати документи та потім і отримують квартири. Тому що на сьогоднішній день вже є такі співробітники, які вже отримали житло і сплачують
коштами, там все прораховується по рокам, відсоток там дуже маленький, дуже це стимулює працювати, тому що молоді і не всі мають своє житло. Ну, тобто частину щомісячного платежу на себе бере держава. Так, так. Патрульні сплачує лише частину. Так, там цього. Є, там все прораховано, я більш детально не розкажу, тому що я не вникала, але ж все ж таки це досить інтересна програма, і більшість людей, хто вже здав документи, вони очікують, а є вже такі, які вже отримали, сплачують, і там якийсь маленький ремонт, і вже переїжджають жити. Патрульна поліція стає більш різноманітною, у її складі з'являються нові підрозділи. Спочатку це був так званий ТОР, тактико-оперативне реагування, це так званий спецназ патрульної поліції, а зараз велопатрульну, це умовно новий, але все ж таки йому досить небагато років. Розкажіть, будь ласка, як вони себе зарекомендували під час цього літнього сезону? Так, це сезонна робота. Дійсно, хлопці та дівчата працювали посилено, тому що, як для мене, це дуже тяжка служба, тому що треба і вміти керувати двоколісним транспортом, а також під час того ще й патрулювати, наглядати за правопорядком та надавати допомогу. Дійсно, робота була важка, але ж хлопці і дівчата справились. Нагадаю, що працювали ми пляж Лузанівка та потім від Ланжерону траса здоров'я. Були випадки дуже багато, це дорожньо-транспортні пригоди саме на трасі здоров'я, тому що багато людей брали на прокат електросамокати, але ж це транспорт, яким теж потрібно вміти керувати. Це розуміють не всі, далеко не всі. Як результат, були падіння, були наїзди, були зіткнення, це також травмування. В таких випадках саме доїжджали туди оперативно велопатрулі, це надання домедичної допомоги, це виклик швидкої допомоги та складання матеріалів ДТП або виклик слідчого, якщо є постраждалі. Також багато конфліктів. Також місця, де так звані закладки, наркотичні якісь речовини виявляли. Також багато випадків, коли приїхала відпочивати родиною, дитина десь пішла, батько, мати десь відволіклися, дитина загубилася. Дуже багато цих випадків, саме ці хлопці, дівчата, наші патрульні працювали, допомагали, знаходили дітей або дитину, а потім батьків, або батькам допомагали знайти дитину. Тому що паніка, сльози і вже не розуміють, що робити, куди бігти. Саме ці ситуації і наші патрульні розглядали і допомагали. Тому робота була така всебічна, різна. Але результативна, дійсно результативна. Тільки те, що не рятувало людей у морі, але я думаю, що якщо і це знадобиться, вони зроблять. Зроблять, вони в нас були підготовлені на всі випадки. Я нагадаю, в нашій студії була начальник прес-служби патрульної поліції в Одеській області Алла Марченка. Дякую вам за цю бесіду. Вам дякую. Я нагадую всім, якщо у вас виникають будь-які спірні ситуації, якісь проблеми, не забувайте, будь ласка, про 102. Бережіть себе, залишайтесь з репортером.